омивають Чорне та Азовське моря, а от із прісною водою там проблеми. Півострів Крим до його окупації забезпечувався прісною водою з України на 88%. Однак з 2014 року, згідно з міжнародним правом, відповідальною за проблеми води є держава-окупант, тобто Росія. Тож 23 квітня у парламенті зареєстрували законопроєкт, яким на законодавчому рівні хочуть заборонити подачу води по Північно-Кримському каналу на територію окупованого півострова. Що з цього приводу думають наші народні експерти, зараз дізнаємося. Плохо. Чому? Що чому? А як людей без води оставить? Люди пострадають, мабуть. А там же граждані України все-таки живуть. По закону там, міжнародному, якщо Росія забирає, вона сама за все відповідає. Чому ми постійно повинні їм, ну, це неправильно. У мене відібрали машину, ну, я ж не буду заправляти її за свій рахунок. Як ви ставитесь до заборони подачі води в Крим? А, класно ставлюсь, так і мені треба. Да. Я вважаю, це неправильно. Чому? Ну, тому що народ тут ні при чому. Люди ні при чому. Я так вважаю. Ви підтримуєте заборону подачі води до Криму? Да. А чому? Вони предателі. Позитивно. А чому? А тому що там кримчан не залишилося зовсім. Як ви ставитесь до заборони подачі води до Криму? Отрицательно. Позитивно. Чому? Ну, до моменту звільнення Криму Російської Федерації, я вважаю, це буде доцільно. Їм відніше. Бог його знає як. Ми ж там не знаємо, як воно, що воно між ними. То, що вони там воєнних етих понаставляли, і їм вода нужна, то пішли вони лісом. Правительства між собою повинні договоритися. Я, звісно, не согласна, що Крим перейшов до Росії. Це теж якось некрасиво. Ви підтримуєте заборону подачі води до Криму? Нет, не підтримую. А почему? А що це за жлобство таке? Це щоб відтолкнути всіх і так порозругались со всіми. Треба бути людьми.